Друзі, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Абсолютно тверезо дивлюся на мобілізацію. Зеленський, президент, наголосив, що якщо ми хочемо зберегти державу, треба її відстояти. Утім, він не сказав, що війна для бідних, а не для тих його кентів та мажорчиків. І справедливою мобілізацією і не пахне, ось що говорить президент. Мобілізації я абсолютно тверезо на це дивлюсь, тому що мобілізація у нас йде через стан військовий, через стан війни, йде з першого дня. Я бачу, що це питання є в суспільстві, безумовно, не перший день війна, але якщо ми хочемо зберегти нашу державу, то треба її відстояти. Військовий Роман Кузнєцов, реагуючи на це відео, говорить наступне. Нагадую, що ми живемо в країні, де студія «Квартал 95» має статус критично важливого підприємства. Існування цього українофобського кодла і досі критично важливе для нашого царька із булавою, бо хто ж ще буде принижувати українців, нав'язуючи їм комплекси меншовартості та регулізму, якщо лисий Жені і тамбовська імєнта підуть воювати за триколорними братями. Одною сіськодовською тут не обійдешся, а забув кошовийська. Казав, що вмирати від кулі снайпера не піде, а от інші хайдуть, так? В той же час волонтера Хома записав наступне звернення. Проголосували недолугі за той скандальний закон про мобілізацію та демобілізацію. Я вам так скажу, слів у мене немає, от, і, в принципі, немає вже там про кого говорити. Янукович також приймав скандальні закони, підписував їх, от, перед тим, як з'їбати з України проти майданців, проти українського народу. Тому, якщо цих недолугих нічого не вчить, то... Ну, то гроші їм ціна. Для мене особисто в кінці травня любі закони, любі рішення, любі підписи, що це буде робити недолуга влада, для мене стають на паузу. От реально. Якось так. В кінці травня для мене не існує більше діючої влади, вона стає на паузу. А там нехай вас порвуть собаки, блядь, дикі. Скотеві бездушні. До слова, сама перша леді також не бачить Зеленського на другому терміні та хоче, щоб він більше не балотувався, про що неодноразово наголошувала в інтерв'ю. До речі, якби хтось хотів подивитися, як насправді виглядає збитий льотчик, то це воно, пише волонтерка Тамара Горіха-Зерня. Про який другий термін може йти мова? Він не вивозить ні фізично, ні психологічно, не будемо будувати теорії. У чому там справа, хвороба, залежність, що завгодно, але сьогодні нам у всій красі дуже безжально показали руїну. За чоловіка випав стержень. Все, це оболонка, яка не зовсім розуміє, де вона і що вона, як пізній Брежнєв, який чомусь настав у 40 з хвостиком. Йому відверто важко зосередитися на постійній фразі «мова тіла, як у людини, який боляче». Я впевнена, оточення це розуміє, як розуміє те, що заміни у них поки що немає. Ми за опитуванням бачимо, з кого вона намагаються зробити запасний варіант, але тут дуже теж особливо не розженешся. Пацієнт номер один все ще залишається страшенно ревнивим. Ми подивимося, як вони будуть викручуватися. Але одна справа ліпити телекартинку, коли у тебе на руках молодий стрибучий велосипедист, а зовсім інша, коли ось це. Неуінуватий Єрмака. За даними телеграм-каналі, в офісі президента існує план передачі влади в разі смерті одного із топових політиків, зокрема і президента, який розроблявся ще на початку війни, адже мало що. Передача влади Стефанчуку та ще деяким довіреним особам, в тому числі Єрмаку, який ми виконував тимчасову роль президента при необхідності, як вам ймовірний Єрмак президента. Нагадаємо, силовики відмовилися виконувати накази Єрмака щодо обшуків, допитів та провокації щодо нашого генерала, пише телеграм-канал «Офісне мишення». Зелені придумали нову фішку аудити діяльності ЗСУ, і тут Залужному є що сказати про заборону готуватися, про таємні плани, які генштаб не поділяв політикам, про так, як кишіло кротами, про накази відійти за лівий берег, на кого вони попарили. Залужний поставив ультиматум Зеленської 24 години, аби припинити шоу. Ти мене зняв, але захищати Україну я не перестану, каже генерал. Знімай хоче всіх моїх хлопців, але через 3 місяці ти більше не президента. Передача влади ока, шоу робити не буду, але знаю, що ти наступний після 20 травня, як більшість думає, ти вже не президент, пише телеграм-канал «Офісне мишення». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!